Вячеславці, мені надзвичайно приємно бачити тут, на бандерівських щорічних маршах, маршах нашої національної єдності, дедалі більше свідомих українців. Дуже приємно бачити представників організованої української громадськості і політичного спектра, козацьких структур, свободу, українську добровольчу армію, національний корпус, демократичну сокиру, представників руху опору капітуляції, інших структур, на яких в дійсності тримається український Дніпро Січеслав і тримається український дух в нашому наддніпрянському Запорозькому краї. Шановні друзі, для нас це був дуже складний рік. Це був рік, коли влада пробувала нас на зуб, коли вони пробували саджати добровольців, патріотів, коли вони вдалися до репресій, аби лишень під цим соусом, какая разниця, притлумити наш козацький бандерівський дух, наш спротив окупанту, агресору, якому вони почали зазирати в очі, з яким вони почали домовлятися в нас за спиною, і з яким вони почали торгувати на крові.